Ojciec Święty Franciszek jest bardzo czujny. Papa Franciszek jest dużo czujny do potrzeb i problemów innych ludzi. I on znaje, że często po Ukrainie już zaczyna zapominać, to że on постійно нагадує про неї. Тому карета швидкої допомоги, яка буде призначена для часто старших самотніх людей, які не можуть самі собі допомогти, буде служити, буде нагадувати їм про папу, а папі про світові, про Україну, про те, що вона має потребу велику. Папа міг би купити нову карету швидкої допомоги і передати її Україні сюди у зборів, але він вирішив, що краще свідчити про єдність Ватикану і України буде карета швидкої допомоги, яка безпосередньо належить апостольській столиці і працювала на Ватикані для паломників і для безпосередньо персоналу Ватикану. Вона має пробігу всього 6 тисяч кілометрів, тобто можна вважати, що вона нова. Його еміненція знав, з якою метою він їде, а отже той адреналін, який виділявся в нього, власне, завдяки цій благородній меті, його підтримував на шляху. Кардинал приїхав до України вже 8-й раз цього року і цього разу за час війни. І він дуже тішиться, що міг таким способом привести допомогу і знак солідарності від папи. За 2 роки війни до України приїхало з Ватикану 240 тірів вантажівок, великих вантажівок гуманітарної допомоги. 10 тисяч євро – це вартість наповнення цієї карети швидкої допомоги, це ліки і обладнання. Ліки залишилися у Львові, у військовому шпиталі, де надають допомогу пораненим воїнам, а вам швидка допомога. Że nie słychać tego. To tak jest. Ale tutaj nie wiem, co się stało. Ale to trzeba zobaczyć.